Нарешті найпопулярніша квіточка Лотос в білому кольорі з вентилятором. Площа освітлення до 20 метрів квадратних. Має пульт керування і вентилятор, до речі, так само керується за допомогою пульта. Освітлення дуже яскраве, яке регулюється по яскравості, змінюється по температурі світла. Ну, найголовніша тут опція – це, звісно, вентилятор, який має, до речі, 6 швидкостей. Ближче вам давайте покажу пульт. Це перша мінімальна, це шоста максимальна. А більше вибір люстр на нашій сторінці.